За що ми в тому році попали, що саме область, саме що діти п'яниці. Ну, тому що це ж не суть в тому, що вони там п'ють чи не п'ють. А там суть, що наші продавці і предприємателі, їм будуть лише збагатитися, розумієте? Хоча ж знають, що штрафи ж такі, все одно. Є такі предприємателі, що і по 4, по 5 разів штрафуємо, їх лишають ліцензії, вони в той день її анулюють, в той день же її роблять і опять продають. Розумієте? От що. Тобто нема ніякого путу. Ну це якщо приймуть 60 тисяч, я думаю, 60 тисяч це вже, напевно, добра буде сума. Тобто хто ж за її буде платити, як кажуть, то вже не думка сама розбирає. Чи предприниматель, чи буде продавець. За ту копійку, то все одно ж, як кажуть, пиво там і сигарети, воно ж там фіксовано, вони ж не можуть більше там накрутити. З другої точки, може мені? Ні, ми працюємо, пишемо, а раз потім бачимо, вона сама пільніша область. Ні, ми от теж там, от теж правильно, зараз співання, да? Тобто от якщо він 16 років, да? Він п'яний йде, да? Ми його можемо притягнути за те, що він п'яний йде. А за те, що продала продавщиця йому пиво, і ми притягуємо того продавця. Тобто за те, що він купує пиво? За те, що він купив пиво, ми його не притягнемо, цього неповнолітнього. За що його притягнути? Він же йде до продавця, наприклад, да? вона повинна, її в обов'язках там, согласно, їй написано, що продавець зобов'язаний, там, ну, він навіть має право потребувати документ, який посвідчує, ну, скільки йому там років, і все. А п'яний ходить. А якщо натовп стоїть і п'янствує? Це є, так, да, може, ну, п'янство і напол, це в нас друга стаття, там, 180-та ж. Тобто спалювання, доведення неповнолітньо до стану сп'яніння. Це теж, от, я ж кажу, зараз проблема є в тому, що дорослі просять дорослих, так.